Ми прийшли до вас у дім, би вас веселити. Но мусимо, пане Ґаздо, його залишити. Ну, нам гором всі вінчуємо, бо пане носом чуємо, кілька кобаскою насте, та й самі її не з'їсте. Дай вам, Божечко, із неба, що вам май вам дуже треба. Козу, вівці, барани, кури, свині і воли. Яйця, молоко, пасулю, несе родять файний улю. У півниці повні бочки, будь здорові сини і дочки. Дівці хлопця голуба, а хлопцеві горлицю. І обирі здряний настрій було витко на лицю. Ми вам так колядували, у душі завінчували, що чекаємо гостинці та йдемо другі патинці. Москреденця колядника, сипте грошей у фіовки, лиш не сипте копійки по фіовочках дірки. Нам давайте папірюй, будьте Ґаздо всі здорові, та щасливо всі живіть, нам ногаля і благаю. Христос народився!